Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня першою почала приймати хворих на коронавірус цілої області. Медики, які борються з COVID-19, як ніколи потребують підтримки. На початку пандемії бракувало найнеобхіднішого – засобів захисту та медобладнання. Зараз лікарі запевняють, у закладі всього вистачає щонайменше на місяць. Крім держави, підтримали і небайдужі. Волонтери доставляють медикам засоби захисту, допомагають із доїздом на роботу та додому. Долучаються до оснащення медичної передової і львівські бізнесмени. Меценат пан Ігор Кривецький, який відгукнувся саме тим, що ми придбав для нашої установи гематологічний аналізатор. Це сучасний автоматичний апарат, який дозволяє за лічені хвилини зробити весь необхідний спектр загального аналізу крові. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.